гімн наш. Гімн? Так. Дерево. От співає «Ще не вмерла Україна». Для чого ми співаємо? Ну, щоб... щоб... Баран. Ну, щоб підтримати солдатів, що воюють. Татів, синів, підростків, тобто, як скажу. Тільки для цього ми співаємо «Ще не вмерла Україна». Ще для чого? Щоб Україна перемогла. Добре. В чому перемогла? Жінка. Щоб забрати море, або його захопили росіяни. А росіяни доказують, що перші українці завоювали. Насправді вони брехають. Знову 5. Їм, щоб ми співати, потрібно. Щоб знати всякі пісні, як ноти. Ноти що знають. От ми співаємо «Ще не вмерла Україна». Це щось особливе для українців? Особливе, тому що якщо ми не будемо це співати, то значить всі загинуть. Українці, не, я знаю, значить українці ходять на війну, щоб росіяни не пішли до нашої країни і нічого не пристрелили. Ну, що... Співати його на Різдво, колядувати, щоб країна була країною. Їм треба Україна не помирала, бо тому що це їм добре. І це так співають, ну бо Бог є на світі. А чому кожна країна має свій гімн? От в Росії інша пісня, а в Польщі ще інша. В нас ще не вмерла Україна. Бо по-різному люди говорять. А що таке незалежність? Незалежність – це коли не залишається ніхто і називають незалежність. Як це так відбувається? Відбувається, коли кудись людина пішла або взяти яблука і її поклала, і знову і пішла, і вернувся, і їм хтось з'їв, і вони не бачили, і не знали, і називається незалежність. Ми виростемо. 3-1. І що будемо робити? Знали такий приклад. А ось буде наш наступний приклад. Там, де намальовані діточки дітей, буде це зоопарк. Незалежність? Що незалежна Україна ні в чому. Добре. А як це? Наступне слово. Ран. Як може бути незалежна Україна? Ну, може, не воює першою, нічого не робить, а потім росіяни воюють самі перші і доказують там, що вони самі другі. І то їхнє море. Може, їхнє все тут? Планета їхня. Це добра Україна, незалежна. Наша Україна незалежна. Як кажуть про неї. А що треба, щоб Україна була незалежною? Ми її любимо, краї прикрасати, дбати про природу, думати багато дерев, викрубатися посади і огороди. Це добре знати. Як це? Що я добре знаю все. А що треба зробити, щоб бути незалежним? Треба вчитися, все добре запам'ятати. Це так само, як нечемним. Ти кажеш, так само, як бути нечемним. То що тоді робить? Роблять, б'ють, посраться.